Верховна Рада достроково звільнила усіх членів ЦВК. За проголосував 341 народний депутат. Наш кореспондент Василь Сафянюк зараз розповість усі подробиці цього рішення. Він з нами наживо із парламенту. Василю, вітаю вас, вам слово. Привіт, Настю. Справді, новий парламент, нові традиції. І майже щодня маємо голосування, коли конституційна більшість затиснуть зелену кнопку. Те ж саме відбулося сьогодні в питанні звільнення і дострокового припинення повноважень Центральної виборчої комісії. Спершу мотиваційну частину депутатам ще раз представляв з центральної трибуни представник президента у парламенті Руслан Стефанчук. Він нагадав деякі моменти даного документа і головне, власне, за що вирішили звільнити Центральну виборчу комісію. Прикладом необ'єктивності в роботі ЦВК є те, наприміром, що були судові позови і їх Центральна виборча комісія не виконувала. Крім того, це вважається політичною упередженістю. Саме з таким формулюванням надійшов документ з Офісу президента сюди до парламенту. І також безпідставне рішення про скасування реєстрації кандидата в народні депутати. Після цього були ще кілька звернень і ще кілька пояснень від Руслана Стефанчука. І ось одне з них пропоную вам послухати. Протягом позачергових парламентських виборів 2019 року ЦВК неодноразово проявляла політичну упередженість у вирішенні окремих питань. Наслідком цього стали численні судові позови, у яких рішення, дії чи бездіяльність ЦВК були визнані судом протиправними. Після цього розпочалося обговорення в самій сесійній залі. Виглядало на так, що до фракції «Слуги народу» готові долучитися під час голосування і «Батьківщина», позафракційні депутати, а от у «Європейській солідарності» та «Голосі» виступили категорично проти дострокового припинення діяльності ЦВК. Кажуть, Центральна виборча комісія обирається на 7 років, а цей склад не пропрацював навіть одного року. Крім того, мотивацію з Офісу президента про те, що Центральна виборча комісія начебто була політично упереджена і є претензії до виборів, теж не сприймають. Адже вибори, які відбулися в цьому році, і президентські, і парламентські, визнані і міжнародними організаціями, приміром, і ОБС, є і ПАРЕ. Тому ось до вашої уваги, що ще говорили представники цих фракцій. Недовіра до Центральної виборчої комісії з боку Володимира Зеленського і «Слуги народу» говорить тільки про те, що ви визнаєте вибори ці нелегітимними. Бо, нагадаю, в 2004 році ЦВК була звільнена за тотальні фальсифікації на виборах. Зрештою, йшли і до самого голосування. Перед цим спікер пояснив, що потрібно, аби була конституційна більшість за таке рішення і зачитав норми і регламенту, і Конституції України. І коли дійшло до того, аби голосувати, кнопку «За» натиснуло 341 депутат, хоча вистачило б і 300. Проголосували «За» 244 представники «Слуги народу», 33 від опозиційної платформи «За життя», 20 депутатів від «Батьківщини», 15 представників групи «За майбутнє» і навіть 29 позафракційних депутатів. Таким чином, звільнені всі 16 членів Центральної виборчої комісії, голова, перший заступник, зрештою, всі заступники. Нагадаю, вони всі були призначені на посади менше ніж рік тому. Це було 20 вересня 2018 року. Були лише в складі Центральної виборчої комісії двоє людей, які ще з попереднього, що з 2014 року працювали. Які ще думки опозиціонерів, які виступили проти, ось до вашої уваги. Пропоную послухати. Змінювати треба правила. І починати з цього, а особливо змінювати треба ті правила, які заважають нормально сьогодні нам функціонувати. У фракції «Голос» нема жодної політичної доцільності триматися за цих людей, як за своїх, чи за тих, які будуть лояльні до нас. Ми просто вважаємо, що принцип і закон повинен бути попереду політичної доцільності. Крапка. Дякую. Власне, так, Святослав Вакарчук вже після самого голосування розповідав в кулуарах парламенту журналістам, чому вони були проти голосування за звільнення Центральної виборчої комісії. Додам також, що крім цього, парламент проголосував у першому читанні і зміни до закону про запобігання корупції і запровадження в Україні такої категорії людей, як викривачі, які будуть повідомляти про вчинення корупційних діянь. Ну і також депутати проголосували за те, аби зменшити кількість їхніх запитів, не більше 2 на місяць. Ось такі рішення зараз парламент ухвалив. І додам, п'ятниця у нас повноцінний робочий день, і депутати працюють і далі. Настю. Дякую вам, Василю. Василь Сафянюк, наш кореспондент із парламенту. Верховна Рада сьогодні звільнила ЦВК.